Вперше щось, окрім молока, майже всі маленькі щенята куштують на 21-й день від свого народження. Зазвичай це солодка суспензія, що покликана позбавити малюків від таких паразитів, як глисти. Гоняем обычно в 3 недели, в 21 день, потому что большинство щенков все равно будет заражено аскаридами. Это связано с особенностями цикла этого паразита. Гоняем одновременно и суки, и малыша. Из ветеринарных препаратов есть специальные суспензии для этого. Они рассчитываются по весу щенков. И, в общем-то, происходит первая дегерметизация в 21 день. Спочатку солодку суспензію потрібно збовтати, аби не було осаду, а перед тим, як давати щенятам глистогінне, слід їх зважити. Найкраще для цього підійдуть кухонні терези. Якщо ви ретельно слідкуєте за вагою малят, ці дані краще записувати до спеціального щенячого зошита, в якому є усі відомості про щенят. Тож механізм такий – зважуєте, записуєте дані, набираєте та даєте глистогінне строго за вагою. Це вельми важливо, адже якщо ви дасте менше, паразити не знешкодяться. Якщо дасте більше, можете зашкодити песику. А потом повторяем через 2 недели, а потом еще раз через 2 недели. То есть первично у нас очень интенсивный проходит курс. И далее уже переходим, ну, там бывает индивидуально, конечно, это уже корректирует там ветеринарный врач, ну, или переходим уже на стандартную схему там по взрослой, то есть раз в 3-4 месяца. Или опять же делаем анализ кала, смотрим, видим, там есть наличие там каких-то яиц гельминтов или нет, и принимаем решение, делать дегерметизацию или нет. Давати глистогінне слід обережно, повільно вливаючи суспензію до ротика малюка. При цьому необхідно слідкувати, аби малеча не вдавилася і щоб ліки не проливалися повз пащу. Суспензія солодка, тож деякі щенята смакують нею із задоволенням, але деяким вона не подобається. Вливати суспензію краще зі шприцу, він дозволить вам краще контролювати процес. Шприц із ліками обережно заводять за щічку щеняті і не кваплячись вливають розчин. Перед тим, як ганяти паразитів, слід уважно прочитати, що написано на упаковці, адже існують різноманітні препарати, розраховані на різний вік, вагу та розмір песиків. Тож, якщо у вас щенята крупної породи, потрібен препарат саме для щенят крупних порід. Одночасно з малечою глистів ганяють також мамам, але вже іншими ліками та з іншим дозуванням. Також від глистів обробляють і інших чотирилапих членів родини. Ось, наприклад, котів. Що стосується інших паразитів, бліх, то від них також можна і потрібно захищатися, починаючи від найменшого віку. Это можно делать. Сейчас есть препараты, которые позволяют это делать. Это, как правило, или спреи. Ну, в частности, точно могу сказать, что спрей Frontline. Его можно применять в течение всего этого периода. И во время беременности, и щенков можно обрабатывать со второго дня жизни. Ну, и суку саму можно обрабатывать во время беременности. Спектр ограничен препаратов, потому что далеко не все препараты можно применять в этот период. Поэтому очень внимательно всегда читать инструкцию или консультироваться с врачом. Маленька компанія із ветеринарами консультувалася, тож ми вирішили на початку обробити від бліх тільки маму малюків. Для першого разу цього буде достатньо. Звісно, якщо ви вже побачили десь блоху, краще зробити повну обробку усіх тваринок у домі. Можна і місце обробити. Да, якщо є необхідність, то можна обробити. Даже не сколько сами подстилки, если они меняются все время, если мы используем что-то одноразовое, особенно вот щели какие-то в самих там на полу или где-то вот на стенах, то есть это обязательно можно сделать. Втім, якщо ситуація не катастрофічна, вистачить обробити тільки дорослих собак. Та зверніть увагу, якщо у вас вдома також є кіт, його теж слід обробити захисними засобами у той же самий день. Маленька компанія бажає вашим малюкам ніколи не знати, що це за звірі такі глисти та блохи. Незабаром ми розповімо вам про перше приготовування наших песиків.